почнеться. Але рівно, біжимо швидше, у вас що, ноги короткі? Ох, ці дорослі геть не розуміють нас, дітей. Таке враження, що вони ніколи не були дітьми. Ага, ніби вони народилися вже дорослими. Точно, таки з вусами і бородами. Ага, з такими зачісками, з помадою на губах. І звідки їм розуміти нас, простих дітей, з дитячими потребами? Мабуть, тренування проходили по-іншому. Ти натякаєш, що тренування могла б проводити дитина? Діти теж розумні створіння. Не гірше за дорослих впоралися би. Добре, помріяли трохи. Та йдемо. Так, наш суворий тренер нас вже зачекався. Ой, зараз знову почнеться. Ми ж приходимо сюди ще тренуватися. Пішли терпіти тренування. Пішли. Хай буде по-вашому, сюрприз так сюрприз. Лена, я думав, ви вже проводите тренування. А як ти ставишся до того, що сьогодні його проведеш ти? Ви жартуєте? Я хотів вас навчатися як у професіонала. То ти уяви себе мною, тобто професійним тренером. А навіщо? Чи ви хочете з мене полозувати? Так навпаки, ми з тобою проведемо навчальний урок для дівчат. Взагалі-то в мене були думки вступати до театрального. Ну от, вважай, що це екзамен з акторської майстерності, і ти повинен зіграти тренера. А я вам казав, що я вмію читати думки. Ну, взагалі-то ми підозрювали, що вони такі, як всі. Ну, тобто не схожі на інших. В хорошому сенсі, звичайно, не подумайте. От зараз ви думаєте про те, що хтось інший, а не я провів вам тренування. Це ви так на мене сказали? А раптом співпаде. Ну, ще скажіть, що у вас не було таких думок. Ви не подумаєте нічого поганого, але були. Що ж, дівчата, мені збувається. Сьогодні з вами буде працювати справжній професіонал, майбутній олімпійський чемпіон. Так що, нехай щастить. Домрілись, він зараз як кладесь навправ. Я тільки уявляю, і мене вже все болить. Якщо професіонал, то буде важче, ніж з тренером. Чого хотіли, то і отримаємо. Дівчата, можливо, просто вчимо тренування? Ви шепотілися? Я вам не ваш тренер. Я з вами панькатись не буду. Я вам не нянька, сопки витирати не буду. Це могло і останні тренування. Такий малий, а просто звір. Тобі ж сказали, майбутній олімпійський чемпіон. А що, вже є дитячі олімпійські ігри? Якщо ви вже нахвалилися, то розпочнемо. Вам весело? Я зараз пусто від сміху. У нас таких веселих тренувань ще не було. Я не знаю, які ці олімпійські ігри, але було таке веселі. Я вже не можу серйозно займатися. Так ми добрілися, що точно тіла не відчувати. Але це тренування не забудемо ніколи. Ого! Не знаю, що тут сталося. Взагалі-то я попросив Єгора побути з вами, тільки я скоро за піцею, бо у мене сьогодні день народження. Піца? День народження? Так, але піци не буде, поки ви не покажете, що ви тут без мене робили.